Основною позицією Народного фронту з 2014 року є ретельна робота над тим, щоб наш сектор безпеки відчував повне забезпечення тих потреб, які необхідні їм для захисту нашої держави. І тому, безумовно, ми ретельно розглянули сектор безпеки для того, щоб він фінансувався щонайменше 5% від ВВП. Також ми вболіваємо за те, щоб нашим військовим було підвищення зарплатню.